Схоже, знали поради психологів, організатори флешмобу під назвою «Моя єдина рідна Україна». Його влаштували в одному із вінницьких дворів. Протягом години для місцевих дітлахів тривали майстер-класи із бісероплетіння, квілінгу, аплікації і малювання. Найкращі роботи маленьких вінничан у якості дарунків військовим поїдуть у зону АТО. 9-річна Настя старанно нанизує бісеринку за бісеринкою. Із намистин в національних кольорах вона виготовляє берлок у вигляді рибки. Каже, це для військових, які зараз у зоні АТО. Вони захищають нашу землю, щоб ми були незалежні. А 12-річна Катерина майструє браслет. Та на відміну від Насті, хотіла б, аби його передали дітям, які мешкають на Сході. Тяжка ситуація. Я хочу зробити маленький подарунок, щоб вночі стало хоч трошки легше. Яна взялася за аплікацію. Синім кольором на ній вона позначила Україну, а поряд приклеїла червоне серце. Дівчинка певна, її робота подарує захисникам доброту і любов. І любов до України. Усі ці діти стали учасниками флешмобу «Моя єдина Україна». Його влаштували просто неба в одному із вінницьких дворів. Найкращі роботи малечі організатори обіцяють передати в зону АТО. Вже назбирали їх цілий ящик. Прям з душею все це виготовляють. Аж приємно, аж інколи просто сльози на очі навертаються, коли дивишся на ці малюнки. І там ви найкращі захисники вітчизни, ми вас любимо, ми вас підтримуємо. І в такому плані, якби дітки дуже підтримують, хоча вони й маленькі, але вони вже просто розуміють, ну так, може, там зі слів, з новин, вони розуміють вже, що таке відбувається у нас на Сході. Такі флешмоби прийшли на зміну дворовим концертам, які були популярними минулого літа. Цьогоріч від гучних святкувань довелось відмовитись. Через ситуацію в країні навіть до цих майстер-класів вінничани ставляться з недовірою. Ми навіть бувало такі ситуації, що ми приїжджаємо в двір і нас запитують, чи ви не сепаратисти. Нас перевіряють, як ми спілкуємося, задають нам такі якби питання, щоб почути, чи немає у нас ніякого акценту, щоб подивитися, чи в нас нічого в машині там лишнього немає. Ну, дуже важко буває в таких умовах працювати. Аби дітлахи не сумували, для них також влаштували ігри та забави. Та традиційний уже боді-арт. Щоправда, за бажанням маленьких вінничан малювати довелось лише національну символіку – жовто-синій прапор та тризуб. Я роблю ці флаги, тому що я патріот, люблю свою країну, хочу підтримати її. Маленьких учасників флешмобу балували морозивом. Солодкого бонусу організатори заготовили майже 300 пачок. Такі свята уже провели у 5 вінницьких дворах. Планують завітати ще у десяток. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».